товариство. Подивіться, який він серйозний. А що ти хочеш? Поет? Футурист? Прозаїк? І я вам ще більше скажу. Чудермайстер. Що? Це Майк так сам про себе говорив. Чудермайстер. Чудермайстер – політично-політична справа Майка Йогансена. У Тернопільському обласному академічному театрі актора і ляльки готують прем'єру нової вистави. Цього разу для дорослої аудиторії 16+. Вона присвячена життю і творчості українського письменника німецького походження Майка Йогансена. Він жив у Харкові, був одним із засновників літературних спілок «Гарт» і «Вапліте» та представником доби розстріляного відродження, розповів режисер-постановник вистави Дмитро Татарінов. Йогансена його якось, його ні в шкільній програмі немає, ні ніде, просто. От, я кажу, я на нього наткнувся випадково. Просто у мене одна з моїх учениць колись поїхала в театральний табір за кордон, і там вони працювали, власне, по матеріалу розстріляного відродження. Вона мені просто привезла звідти шопер. І на шопері був Йогансен. Я думаю, о, класно, хлопчина теж з люлькою курить то саме, і в нього там була одна цитата, власне, оця про «День не устане», коли не полинеш до нього з останньої крепкої сили, і мене це зачепило. І мені захотілося покопати цього персонажа. Ми стараємося зараз трошки починати ламати стереотип, що ляльковий театр – це тільки дитяче. Режисер розповідає, у постановці є елементи різних жанрів. Актори взаємодіють із глядачами, говорять віршами Майка Йогансена. До вистави готувалися 2 місяці, розповідають актори театру, ще донедавна студенти кафедри театрального мистецтва Тернопільського національного педагогічного університету Олександр Савків та Христина Осіп. Важко передати всі емоції, при тому, щоб це було чутно глядачеві, щоб глядач зрозумів, бачив нас і щоб... Він був з нами в коннекті. Так. Ми грали не якихось окремих персонажів, ми грали Йогансена. Загалом, ми були він. Він був ми були він. І ми мали через його творчість передати те, що він хотів нам сказати. Насправді, його вірші були дуже специфічні, неримовані, білі зазвичай. Але між рядками ми спробували прочитати між рядками і передати це людям. Художник-постановник вистави Володимир Якубовський каже, всі декорації виготовлені з крафтового паперу. Для кожної вистави їх замінюватимуть. Щоразу на це йде щонайменше 50 метрів паперу, каже Володимир Якубовський. Щоб відновити в цю епоху, це в нас якийсь такий стиль, як чорно-біле кіно. Тому оцей крафтовий папір, якийсь він такий, бачите, ніби бутафорія, але це бутафорія, ми хотіли підкреслити антураж цього всього дійства. Ми вирішили десь оцей пом'ятий папір, такий крафтовий, одягнути сценою. Частину одягу, ви бачите, в нас навіть НКВД-ист, він виходить в тому одязі. Розумієте, що він не настоящий, він бутафорський. Радянський Союз – це теж щось не настояще, це якесь пом'яте, пожоване, закутане в ту оболонку такого совєтської дійсності. Побачити виставу можна з 27 жовтня. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.